отак от по колу ви будете плавати. От звідси пливете до стільця. І з цієї дистанції б'єте ось так до вікна, без скача піднятися, вдарити. Звідси б'єте 5 метрів. Шестеро динамівців тимчасово змінили наставництво Ігоря Зінкевича і тренуються під наглядом тренера збірної Євгена Наумчика. Через брак коштів у Львові зібралась не уся команда. Харків'яни готуються у себе вдома, а одесити приєдналися лише на другий тиждень зборів. Та й басейн для ватерполістів затісний. Цей басейн не для водного поло, а для плавання. Для людей, які відпочивають, звісно, хотілося би більшого. У групі синьо-жовтим дісталися у суперники – серби, росіяни та румуни. Ми грали там з командою Румунії. Ми можемо з ними, могли б з ними, напевно, там змагатись трошки, якщо б була відповідна підготовка. Але ми от готуємося тільки другий тиждень, поворотом б'ємо тільки другий день. Ну, а вони там, команди, які готуються на чемпіонати Європи, відповідно готуються по року, по півроку. Зовсім інший рівень. Наставник хлопців зізнається, буде задоволеним, якщо команда посяде хоча б 12-ту сходинку. Адже для вищих амбіцій бракує амуніції. Та попри будь-який результат, тренер своєю командою буде задоволений. В принципі, тут є 75% національної майбутньої збірної команди України, яка в 15-16 році буде брати участь у дорослому чемпіонаті Європи. Юнаки хочуть гучно заявити про себе на міжнародній арені і здобути досвід, який потім використають у рідних командах. Коли ти переходиш на міжнародну арену, і ти граєш зовсім з новими гравцями, зовсім вони зовсім інша техніка, і ти зовсім по-іншому приїжджаєш додому і зовсім по-іншому граєш. Ще троє збірників приєднаються до команди аж перед вильотом у Грузію. Марічка Думич, Мар'ян Павлик. Головні новини Львова.